Вітаю вас! Зеленський анонсував комплексний план по мобілізації. Тепер мобілізація буде по-новому. Ну, поки що деталі невідомі. Зараз якраз Міністерство оборони, наш Залужний командуючий, розробляє цей план. Ну, я думаю, найближчим часом деталі узнаєте. Є поки що, якби анонс такий, Данилов сказав, що буде все добре, все правильно, всі успіють повоювати. Ну, взагалі, зрозумійте правильно. Коли був Майдан, що народ просив? Хочеться! Тримайте. Ну, ви ж пам'ятаєте, скільки було срача. Корупція! Я говорю, яка к чорту корупція? Тепер корупції нема, тепер на фронт. На фронті корупції нема. Да, я знаю, що дійсно бувають випадки корупції серед військових. Ну, це ж. Зато! Злочини влади немає, ЗК президента нема, ура! Зате є мобілізація. Да, мобілізація це якраз подаруночок від Майдану. А що ж ви хотіли? Хотіли? Кушайте на здоров'я. Ну, дивіться, в будь-якому випадку війна затягується. Що це значить, що військовий стан будуть продовжувати? На скільки років? Та біс його знає. Може на 10, може на 20. Тут взагалі, я, правда, цю цитату трішки переробив, але тут один політолог почав, що що ви відповісте своїм там дітям і онукам, які дадуть повістку, їм треба буде йти воювати. Ну, тобто він так сказав, що а дійсно, ну якщо війна затягнеться, може так трапити, що от зараз діти у вас маленькі, підростуть і повоювати, ой, добре буде. Жартую, звичайно. Де ж чорт добре буде? Діти підростають і воювати? Онуки воювати, да? Ах, не хотіли по-нормальному жити? Ні, корупція. Да, тепер повоюють. Дивіться, яка ситуація. Нема значення, які розроблять план мобілізації. В будь-якому випадку буде ще один, новий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Тому що мобілізація – це завжди складно. В Росії теж складно. Я знаю, там все добре, теж саме. І в Україні складно. Мобілізація легко, коли війна починається. Тоді ейфорія, все добре, а потім проблеми. Це дійсна ситуація. Перша світова війна, абсолютно аналогічна. Ейфорія неймовірна, куча добровольців, всі хотіли повоювати, потім було дуже тяжко. Друга світова, абсолютно аналогічна ситуація. Ви, звичайно, не пам'ятаєте, не знаєте, але якщо випадково колись читали американську пресу 40-х років, то, напевно, знаєте, що там мобілізація в США відбулася дуже тяжко. Ну, там просто писали, в Радянському Союзі не можна було про це писати, люди ховалися. А там писали, дійсно, хвилинку, так, де США? І люди дійсно... Було дуже багато випадків, коли люди не дуже хотіли мобілізуватися, воювати в Другу світову війну. Так що це теж було. І дійсно така проблема існує. Да? А що ж ви хочете? Але її треба вирішувати. Да? Тому от і пропонується нова модель мобілізації. Ну, те, що вже анонсували, що говорили, хочуть зробити електронний реєстр всіх військовозобов'язаних. І Зеленський сказав, що буде можливість, якби могти вибрати свою якби військову професію. Ну да, це якби додається. Хоча тут не сказав би, що це радикально дуже щось дає, але фактично дає можливість якби людині вибрати. Ну, це такий плюс, який є. Потім, наскільки я так розумію, що є така задумка, щоб дійсно був зрозумілий чіткий план. От якщо людина мобілізується, скільки вона буде служити, скільки не буде, тому що ви самі розумієте, що коли перша була хвиля мобілізації, всі думали, та через 2-3 тижні все припиниться, а воно ж не так трапилось. Тому дійсно треба нова модель. Тобто зараз якби план мобілізації з розрахунку, що він буде працювати рік, 2, 3, 5, от скільки буде. Тому от ці розмови, що можливо ваші діти, онуки будуть теж приймати участь в війні, вони зараз приймаються як, ну знаєте, там такі... жорсткий жах, або щось таке, чорний юмор, так? Але все може бути. Війну легко почати, закінчити важко. Але ж засранці, ви ж хочете? Ви ж завжди ж кричите, не можемо жити, корупція! О, нема корупції, на фронт! Там корупції немає. Тож завжди,
Та ж вона така ситуація. Да, обманути людей легко. Що зробиш? Такі люди. А зараз війна. І треба перемогти. Дивіться, тут в будь-якому випадку, не знаю, як ви там до слів Арахамі відноситесь, позитивно, негативно. Я на всяк випадок зроблю для спонсорів відео, де розповім те, що Арахамія не досказав. Я не дуже багато що цікаво розказав, але дещо опустив. Так я от кусочки ці добавлю і розповім. Але тільки для спонсорів. Да, зроблю відео. Ну, і понеділок тоді вже там запущу, хай подивляться. А поки що чекаємо мобілізацію. Ну, зрозумійте, без мобілізації нічого не вийде, тому що війна є, вона продовжується. Крім того, ну, самі розумієте, треба ротацію, тому що дійсно велика кількість військових, ну, практично другий рік воює, це вже багато, однозначно треба ротацію. Да, звичайно, буде виникати ситуація, що тільки воювали ветерани, чи вони будуть займатись. Тому що, дивіться, яка ситуація. Мобілізували то багатьох, і поки він був військовим, платили хорошу зарплату. Зараз його демобілізують, вже такої зарплати не буде. І людина буде там... Такої немає. Мало того, знов-таки сказати, а поранені, ой, це дуже складне дійсно питання, йому ж треба якби виплачувати. А якщо людина тепер не зможе повноцінно працювати, теж проблема. Грошей в бюджеті нема, абсолютно. Треба дійсно десь їх там добувати. І це дійсно проблемна проблема. Так що, да, дійсно, треба буде вибудувати таку модель мобілізації. Ну, ви час від часу чуєте, як в Ізраїлі. Ну, не знаю, як в Ізраїлі, там, в принципі, трішки не так, там ворог не такий великий. Це якби там не було, ну, у нас все-таки ворог-то побільше, чим в Ізраїлі цей Хамас. Так що тут є своя проблема. Але вирішимо, та однозначно. Да, переписати історію не можна, чесно слово. Я думаю, що якби, от знов-таки, як треш або тролінг. От, що ви відповіли б людині, якщо б в листопаді 2013-го от, зустріли ви людину, яка ну, з майбутнього, і говорить, ви знаєте, що в листопаді 2023-го буде війна з Росією, і буде і вас будуть мобілізувати на цю війну. От. Тоді, що ви робили? А? Бігли б на Майдан, кричали, ой, хочемо Європу, ой, злочинна влада, ой, корупція. Було б чи ні? Цікаве питання. І я розумію, що це не більш ніж питання. Неможливо переписати історію? Ні. Але багато разів вам говорив. Історія завжди виправляє свої помилки, якщо вона їх робить. Така ситуація. А поки що, чекайте моє відео для спонсорів. Там дійсно розповім дуже багато. І про цю мирну угоду, що Арахамі не сказав, що ж там дійсно було записано. І дійсно, чому не підписали, про Джонцюка, згадаємо про все. А і про, ну дійсно, як планують закінчити війну, що не планують. Тому що, я говорю, він там по кусочку сказав, от якраз про це буде. Так що, чекаю вас через своїх спонсорів, ну і будемо чекати перемоги України. А перемога однозначно буде. Не хвилюйтесь. Все, дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором
не пожалкує.